І традиційно на початку години, друзі, нагадаємо наші студійні соціальні мережі, номер незмінний 068-044-0441. Чекаємо на ваші повідомлення на Viber, WhatsApp і Telegram. І закликаємо бути активними, рефлексувати і реагувати на всі ті теми, які ми будемо підіймати протягом сьогоднішнього нашого ефіру. Ну а далі поговоримо про кадрові ротації. Новим начальником прес-центру Сил оборони Півдня стане речник ВМС Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він поєднуватиме обидві посади. Нагадаю, Плетенчук після звільнення Херсону очолював прес-службу Сил оборони міста. Далі півроку очолював прес-службу тактичного угруповання «Грім». І з травня 2023 року він став спікером командування ВМС Збройних сил України.